«Ти як?» – таке запитання чи не щодня чує кожен українець. Утім, знайти відповідь іноді важко, зізнається пані Наталя. «Час дуже складний і дуже потрібно себе тримати в руках, і інколи не знаєш як. Сьогодні багато новому навчилася». Тривога та стрес – те, що відчуває ледь не кожен українець, кажуть психологи. Щоб зняти стрес і робити собі самодопомогу, підтримувати ментальне здоров'я. Тут різні вправи, вони направлені і на наші, як і на внутрішні стани, і на зв'язок з тілом, тому що це важливо, да, щоб наше тіло теж було здоровим. Вправи з самоконтролю та психологічного розвантаження, дихальні техніки, спілкування. Усе це опанували на форумі, присвяченому ментальному здоров'ю. Два шляхи є вирішення ось цих ситуацій, які вибивають з колії. Конструктивні, які потребують усвідомлення та опанування певних, ну, скажімо, технік, да, прийомів, методів. І деструктивні, які можуть погіршити стан ментального здоров'я. Аби не погіршити стан, треба акцентувати увагу на позитиві, радять психологи. Записувати у нотатки хороші моменти за день. Ментально або психічно здорова людина – це в першу чергу людина, яка відчуває себе щасливою. Так, на це впливає багато факторів. Всім в нашому житті керує мозок. І якщо ми будемо давати у мозок позитивні сигнали, то він буде давати позитивний відгук. Захід влаштували за всеукраїнською програмою з ментального здоров'я «Ти як?». Її ініціювала перша леді Олена Зеленська, аби допомогти українцям психологічно втриматися у війну. Альбіна Гриненко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».